вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Напередодні нового навчального року говоримо про пожежну безпеку в закладах освіти. Гості студії Ірина Крупа, помічниця начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області з питань зв'язків зі ЗМІ та громадськістю. Доброго вечора. Та Ольга Хома, начальниця управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю. Ну, власне, несправність проводки, такою наразі називають основну версію пожежі у сільській школі Манаєва Зборівського району, повідомив нам сьогодні заступник начальника відділу комунікації головного управління Нацполіції в області Андрій Василик. Він додав, що розслідування триває, тривають експертизи. Спеціалісти головного управління Нацполіції мають встановити, чи дотримувалися в закладі вимог протипожежної безпеки та що могло стати причиною замикання. Нагадаємо, у четвер, 22 серпня, сталася пожежа в селі Манаїв Зборівського району. У нас є відеоматеріал. Давайте подивимося, що відбувалося того дня. Батьки дітей, що навчалися в цій школі, учні та вчителі виносять з першого поверху те, що вціліло. Надія Побережна каже, її дитина мала навчатись тут у 9 класі. Помагаю виносити. Сталася така біда, і ми прийшли сюди. Син йде в перший клас. Школа згоріла, тепер він йде в сусіднє село Цвікруха. Зранку сказала, що згоріла школа. Ну, я була в шоці, що вона згоріла. Ну, казали, що це сталося в першій годині ночі. Чому так сталося, не знає ніхто. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, п'ятеро вчителів, в яких основним місцем роботи була ця школа, працюватимуть в селі Гарбузів. Пожежа виникла близько 2 години. Згоріли частина даху, меблі та стіни 2-го поверху, шкільний інвентар, спортзал та комп'ютерний клас, повідомив заступник начальника відділу пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький. Травмованих немає. У першій годині 29 хвилин поступив виклик щодо пожежі в загальноосвітній школі села Манаїв Зборівського району. Відразу було направлено черговий караул. Оскільки пожежа охопила площею 500 квадратних метрів, було піднято резерв Зборівського району та залучено додаткові сили та засоби місцевих органів самоврядування. Пані Ірино, чи вперше така ситуація в нашій області, що горить навчальний заклад? І, власне, як відбувалася ліквідація пожежі? Дякувати Богу, в наших навчальних закладах пожежі трапляються вкрай рідко. Зокрема, за останній рік це 2-га пожежа, проте перша була незначною, десь під Волочиському районі. Сталося загорання в школі, площа була 18 метрів квадратних, швидко була ліквідована. Тобто, можна сказати, що пожежа значних збитків не завдала. Саме ця пожежа, це, звичайно, була масштабною і складною пожежею. Виникла вона о 1:28. Рятувальники швидко прибули до місця пожежі, проте на момент прибуття, на момент повідомлення вогнем вже був охоплений весь дах, перекриття, і пожежа набрала обертів. Площа її становила 600 метрів квадратних. Прибуло 2 пожежні автомобілі, і дуже великою допомогою в гасінні тієї пожежі стали органи місцевого самоврядування, місцевий фермер. Відразу надали техніку для підвозу води, адже дуже важливим... В момент в школі нікого не було? Ні, це була перша ночі, півдругої ночі, тобто охоронця там не було. Пожежу побачили люди, які повідомили рятувальників. І оце забезпечення безперебійного водопостачання дуже допомогло рятувальникам. І вони ліквідували цю пожежу о 6:56, тобто 5 годин приблизно зайняло рятувальникам на її ліквідацію, адже пожежа була дуже масштабна. Рятувати вже не було що? Звичайно, вогонь охопив вже і дах, і перекриття, і покриття, і обвалилося всередині, обрушилося перекриття. Тому збитки завдані значні. Пані Олю, що з дітками, скільки навчалося там учнів і скільки працювало вчителів? Якщо ми будемо говорити про учнівські і педагогічні колективи, то хочу зазначити, що в даному навчальному закладі навчалося 35 учнів та було більше 16 працівників. Але хочу зазначити, і десь в сюжеті було сказано про 5 педагогічних працівників,
Решта – це є сумісники, які за основним місцем роботи були у інших навчальних закладах, а сюди доїжджали тільки читати ті чи інші предмети. Тобто другу роботу вони вже втратили, так? Ну, тобто... Додаткову, скажімо так, де вони мали додаткове навантаження і готові були доїжджати до того села, власне, читаючи ті години. Якщо аналізувати по учнівському колективу, то одне основне рішення, яке ми прийняли, це початкова школа навчатиметься у селі Гарбузів, де раніше працювала школа першого ступеня, і рік тому була призупинена її діяльність. Тобто роботу цього навчального закладу відновлюють місцеві органи влади, і у даному приміщенні навчатимуться діти від першого по п'ятий клас. Тобто це початкова ланка і п'ятий клас середньої школи через те, що діти п'ятого класу саме звикають до усіх вчителів і для них комфортніше навчатиметься власне в цьому приміщенні, тим більше, що класні кімнати це дозволяють. Про старшокласників ще далі поговоримо, але ми сьогодні спілкувалися з головою Зборівської громади Русланом Максимовим. Він розповів, чи вже готова школа у Гарбузові до того, щоб 2 вересня прийняти учнів початкових класів із тієї школи, яка згоріла. Давайте почуємо. Ми зараз робимо проектну документацію, щоб знати хоча б, наскільки завдані збитки, бо так ми не скажемо. Ми ж зразу цього самого дня привезли проєктантів, які зможуть виготовити проєктну документацію і скласти кошторис хоча б про вартість відновлювальних робіт. На сьогоднішній день ми ще поки що не маємо вартості, тому що сьогодні продовжували хлопці працювати, бо ж того самого дня не пускали нікого в приміщення, тому що там експерти були, які визначали причину того, що згоріло дане приміщення. Діти першим ділом мусять піти в школу, це з 2 вересня. Для початкових класів в Гарбузові вже ми відновлюємо, там була початкова школа, ми відновлюємо її функціонування, а для старших ми поки що будемо забезпечувати довіз в інші школи, навчальні заклади. Сьогодні мій заступник поїхав якраз в Манаїв, якраз зараз, щоб батьки оприділилися, в яку саме школу вони хочуть, щоб їх довозили. Ну, власне, що з старшокласниками, каже Руслан Максимів, що батьки будуть обирати. Тобто, куди можна обрати, яка перспектива, скільки шкіл є навколо? Найближча школа, перше, ми маємо розуміти, що вибір можуть здійснювати, в першу чергу, це батьки, учні, але разом з тим місцеві органи влади мають розуміти, куди вони можуть довести учнів, у який навчальний заклад. Адже аналізуючи дорогу, якою ми проїжджали з міста Тернополя до даного села, ми маємо 2 дороги, одну кращу, одну гіршу. Зрозуміло, що через село Оліїв дорога є набагато кращою, і десь батьки схилялися до села Оліїв довозу дітей. Разом з тим батьки і схилялися щодо довозу учнів у Львівську область. Львівська область поряд недалеко даного села. Найближче село, яке є біля них, там є загальноосвітня школа. І батьки, скільки кілометрів найближче село? Близько 6 кілометрів від Манаєва. І батьки десь схиляються також до думки, що вони не проти довозити дітей саме в село Львівської області. Але ми говоримо про учнів, перепрошую, які старшої школи. Так, старшої школи. Це вже з 6 класу почали. Так. Але разом з тим ми маємо розуміти, що деякі питання законодавства ми повинні врегулювати, адже довіз нашими шкільними автобусами Тернопільської області немає ніяких нормативних документів, коли ми довозимо до Львівської школи, чи, наприклад, Львівська область надає свій транспорт для довозу дітей з Тернопільської області. Ну, власне, освітня субвенція. Зрозуміло, так.
Шкільний автобус зараз є? Сьогодні Зборівська об'єднана територіальна громада, відділ освіти, розглядає питання щодо зміни маршруту довозу шкільних автобусів. Разом з тим хочу зазначити, що Тернопільська область, тобто управління освіти, закуповувало шкільні автобуси з державної субвенції, які були дані на 2019 рік. У нас залишилося більше 800 тисяч гривень з економії, власне, проведення тендерів і закупівлі шкільних автобусів. Голова, власне, Зборівської громади погодився на співфінансування 50/50. Тобто на найближчій сесії обласної ради управлінням освіти було подано лист щодо виділення коштів у розмірі 800 тисяч гривень на закупівлю шкільного автобуса. Таке рішення буде прийнято, тому усі питання вже за місцевими органами влади, для того, щоб вони виділили свої кошти, провели певні процедури і закупили шкільний автобус саме для цього села. Тобто те, що 2 вересня діти підуть до школи, як і молодшої школи, так і старшої, можна гарантувати? Так. Якщо говорити про доцільність відновлення цієї школи, ви говорили про 35 учнів, які там навчалися, зараз йде мова про те, щоб закупити автобус і їх довозити, так? Тобто вже кошти потрачені будуть. Чи доцільно, на вашу думку, відбудовувати школу? Ми почули, що голова громади ще не знає, про які суми йдеться, скільки потрібно витратити грошей, щоб її відбудувати, але по розміщенню, ваше бачення та рекомендації, чи будете ви надавати? Завжди непопулярне рішення про те, що не потрібно школи, так і непопулярні відповіді на такі запитання, але все ж таки. Нас завжди говорять, немає школи, немає церкви, немає села. І більшість людей у сільській місцевості до цього схиляються. Але хочу зазначити, що реформа децентралізації дала усі важелі місцевим органам самоврядування щодо вирішення тих чи інших питань. Тобто, якщо ми будемо говорити про доцільність даного навчального закладу, я думаю, краще звертатися саме до голови об'єднаної територіальної громади, до сільського голови. Якщо вони готові виділити кошти попередні, про які обговорюють, так, а це не 1 мільйон гривень, якщо вони готові це зробити, якщо вони готові даний об'єкт подавати на будь-які фонди, які тільки є, і готові їх відновлювати, зрозуміло, що в цьому ніхто перечити не буде. Але разом з тим ми також маємо розуміти, що наповнюваність даного навчального закладу станом на 1 вересня становила б 35 учнів. Ми можемо говорити про школу перших-других ступенів як малокомплектний навчальний заклад, де на сьогоднішній час гостро і стоїть питання щодо фінансування не тільки місцевого бюджету, а саме із освітньої субвенції, де ми неодноразово наголошували, що в малокомплектних навчальних закладах один учень в середньому в нас вартує на сьогоднішній час від 45 до 90 тисяч гривень, в залежності від кількості учнів і наповнюваності тої чи іншої школи. Ну, зрозуміло, що це не розсуд все-таки голови та місцевої ради Зборівської громади. Пані Ірино, чи була ця школа стара? Чи моніторили ви те, з чого вона була збудована? Так? І, в принципі, чи розглядаєте інші зараз школи? І чи є в такому ж стані? Так, можливо, це старість, можливо, неправильні матеріали, щоб так десь унебезпечити такі випадки надалі? Ну, школа не дуже стара, як сказала пані Ольга, вона з 82-го чи 83-го року, тобто це приміщення не старе, і воно було досить і просторе, і, тобто воно не було, як кажуть, застаріле ні морально, ні матеріально. Щороку нашими інспекторами в складі комісії, яка оглядає школи перед початком навчального року, проводять обстеження і складаються акти про виявлені порушення, і вручається припис керівнику школи про порушення, які потрібно усунути. Терміни виконання узгоджуються з керівництвом школи, і відповідно там, в процесі роботи ті питання так усуваються. Проте відповідальний за протипожежний стан директор школи. Так, лежить на керівництві школи. Проте є пункти, які не може самостійно вирішити керівник, зокрема просочення дерев'яних конструкцій, обладнання, сигналізацію чи там автоматичної пожежної системи пожежного гасіння. Ці речі є дуже дорогими. Дуже дорогими, тому не всі навчальні заклади мають можливість залучити такі кошти. І це треба розуміти. Але
Багато заходів все-таки усуваються, зокрема, забезпечення первинними засобами пожежогасіння. Фактично всі школи мають вогнегасники, мають протипожежні щити. Це проводять... має купити... Місцеві органи влади закуповують такі... Закуповують, так. Перезаряджають вогнегасники. Так, так. Якщо ми говоримо про власне виходи додаткові, ще щось, чи це також моніторинг? І чи навчання є серед персоналу і серед дітей найважливіше? Чи зараз проводять, зокрема, чи ваше управління, чи це також дирекція школи має забезпечити те, щоб діти уявно попробували, що таке пожежна тривога? Звичайно, що такі речі відбуваються на початку навчального року і в кінці. От ми спільно з управлінням освіти видаємо наказ про проведення тижнів знань безпечної життєдіяльності. Весь тиждень діти вчаться поводитись у різноманітних надзвичайних ситуаціях, проводяться уроки. Предмет безпеки життєдіяльності також присутній, завжди наголошують на тому. Раз в рік проводяться такі дні цивільного захисту, під час яких на практиці відбуваються і евакуація, і відпрацювання дій, як персоналу, так і учнів. Тобто ці справи, ці речі, як то кажуть, завжди під контролем і управління освіти, і педагогічного колективу, і, звичайно, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ну, власне, і в школі є працівник, так, чи це за в ГОСПі, не знаю, чи це працівник з управління праці, який відповідає за знання ці за правил пожежної безпеки. Який відповідає? Тобто, в випадку пожежі, це питання, якщо недотримані правила пожежної безпеки, до цієї посадової особи, до керівника, чи випадки траплялися, коли керівники несли відповідальність, тому що це їхня провина? Ну, як я вже сказала, питання в нас... поліції, так? Але так, чи можливо? Але, дякувати Богу, в нас дуже рідко трапляються пожежі в школах. За оцю останню, яку ми говоримо, то триває слідство, і ми ще не можемо знати, кого притягнуть до відповідальності. Ну, власне, перед тим, щоб піти до школи, всі школи мають проінспектувати. Ми щойно говорили про ці комісії. І, власне, до комісії входять працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Сьогодні саме завершили інспектувати тернопільські школи. Про це нам повідомила начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Вона зазначила, що, власне, є зауваження. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій виносять свої приписи. Поки що інформації зведеної у неї немає, але вона повідомить нам про це пізніше і, власне, каже, що є дрібні зауваження, я цитую, і в принципі майже немає пожежних сигналізацій у тернопільських школах, ну, власне, як ми про це говорили, тому що це дорого. Пані Олю, що в школах області? Якщо в місті і більше пожежних автомобілей, так, і десь, можливо, є більше грошей на те, щоб виділити на пожежні сигналізації, облаштування, то я як у віддалених селах? Чи ви їздили особисто, чи ви є в складі комісії, чи є дані? Я є членом комісії тих закладів, які знаходяться в обласному підпорядкуванні. Що стосується наших закладів, тобто які в підпорядкуванні управління освіти і науки, то хочу зазначити, що обласна рада протягом 2 років виділяє кошти щодо покращення власне пожежних умов кожному навчальному закладі. Це і стосується закладів інтернатного типу, це і стосується закладів професійної освіти. Якщо говорити про заклади інтернатного типу, інституційного догляду і виховання дітей, то хочу зазначити, що станом на сьогодні усі заклади мають оброблені дерев'яні споруди і частково ми вже поставили сигналізації. Також я можу зазначити, що в деяких закладах професійної освіти ми також встановили уже сигналізації і практично усі будівлі також оброблені дерев'яні споруди відповідною рідиною. Так, ці заходи є насправді дуже дороговартісними. Один заклад нам обходиться від 450 до 700 тисяч гривень. Це є надзвичайно дорого, якщо ми візьмемо будь-який заклад чи міста Тернополя, чи будь-якого іншого в Тернопільській області, для того, щоб район мінімум обробив 30 шкіл, ми розуміємо, скільки потрібно на це коштів. Але разом з тим хочу зазначити, що створенням об'єднаних територіальних громад ми вже бачимо, як відповідні органи місцевого самоврядування
цільово направляють кошти на забезпечення протипожежних заходів. Так, це недостатньо цих коштів, але разом з тим вони проводяться. І я думаю, що з часом ми зробимо усі необхідні заходи, що стосуються усіх закладів освіти. Разом з тим, що говорила і пані Ірина, на сьогоднішній час жодного закладу немає, який би не мав вогнегасника. Адже вогнегасники вже раніше закуплені, на сьогоднішній час вони кожного року перезаряджаються. Це не є дороговартісна процедура, тому її виконують. Але коли відбуваються от пожежі в день, так, їх десь можна застерегти і, власне, вчасно ліквідувати. Що стосується от таких пожеж, яка склалася в Манаєві, вночі, коли нікого не було, сьогодні ми говоримо про те, що місцеві органи влади, економлячи свої саме кошти, ліквідовують такі посади, як сторожів, які би могли на той час бути у навчальному закладі. І не виключений варіант, що ця людина могла б застерегти щодо розповсюдження пожежі по усьому навчальному закладу. Ну, все-таки, але ж має бути певний припис управління, так, чи вашого управління про те, що обов'язково мають бути, чи сторож, чи певні, якщо немає сигналізації, чи якихось інших важливих протипожежних засобів. Зобов'язати взяти сторожа пожежник не може. На що можна закрити очі? Штатний розпис є, який затверджують місцеві органи влади, це перше. Друге, ми маємо розуміти про те, що комісія спеціально створюється не тільки з освітян, так, а й спеціалістів з тої чи іншої ланки, яку оглядають. Ми маємо розуміти, що управління чи освіта вивчає ті питання готовності навчальних закладів, їхнє оформлення, методичний матеріал і так далі. Державна служба з надзвичайних ситуацій вивчає своє питання, тобто цих будівель. Так, ці приписи є, вони досить активно, я вам хочу зазначити, минулий рік ми працювали, коли певні навчальні заклади були подані до суду і вони закривалися серед навчального року. І тут є важливий дуже момент, коли батьки говорять про те, що посеред навчального року закривають навчальний заклад, де їхні діти мають навчатися. Але ми не бачимо наперед і не розуміємо, не дай Боже, щось може статися. І ті ж самі батьки прийдуть до місцевих органів влади і скажуть, чому ви не закрили тоді школу, коли ви мали припис, так, і виконати його не змогли вчасно. Тобто ми можемо дуже багато сперечатися. І ми от саме сперечалися в даному селі з батьками, які говорили, що їм прекрасно вчитися було в даному навчальному закладі. Але разом з тим ми маємо факт, ми маємо ситуацію, так, і коли батьки говорять про пристосовані приміщення, де діти можуть рік провчитися, місяць-два, я завжди говорю керівникам відділів освіти, ніколи не йдіть на такий крок, де в пристосованому приміщенні ви можете бути певний період. Адже ніхто не допустить дане приміщення до процесу навчання. Жодної згоди будь-яких керівників, так, тих чи інших структур ми не отримаємо. І якщо, не дай Боже, стаються надзвичайні ситуації, небезпечні, а ще, не дай Боже, якщо це може нести за собою якийсь смертельний випадок, в першу чергу відповідатиме керівник, який погодився перейти з усім педагогічним колективом, бо в них години, бо вони матимуть можливість працювати повноцінно, може нести за собою насправді дуже погані результати. Ви зараз бачите на території області такі школи, які, в принципі, можуть не пройти у ці експертні комісії, які не обладнані, так? Чи навіть ми не говоримо лише про пожежну безпеку, а й інші заходи безпеки? Чи, в принципі, можна поставити хоча б тверду четвірку? Аню, я можу говорити про те, що такі навчальні заклади є. І це, в першу чергу, на відповідальності також ще раз наголошую місцевих органів влади. Адже, допускаючи той чи інший навчальний заклад до навчального процесу, кожен з керівників має розуміти, що він, яку відповідальність він в першу чергу бере на себе. Якщо він бачить, що даний заклад не відповідає тим вимогам, як освітнім, так і техніці безпеки, я би радила краще цей навчальний заклад не відкривати і призупинити його діяльність на невизначений термін. Тобто, якщо місцеві органи влади мають кошти покращити матеріальну базу, техніку безпеки, питань немає, відновлюйте процес. Я була в таких навчальних закладах. Ми обговорювали ці питання, але
Ми прекрасно розуміємо, що цей заклад є в комунальній формі власності тої чи іншої громади, того чи іншого району. І вони самі на свій розгляд вирішують, чи призупиняти діяльність, чи працювати надалі. Пані Ірино, якщо так вже, не приведи Господи, сталася пожежа, що повинні робити, так, чи це такий заклад масового перебування, діти, вчителі, і чи, власне, оце, щоб розповідати дітям, це більше навчання вчителів, це до вчителя питання, чи батьки повинні також розмовляти, вчити, і це питання батьківського виховання? Навчання правилам пожежної безпеки, як і безпеки в будь-яких інших надзвичайних ситуаціях, звичайно, справа не лише вчителів, не лише пожежників, але й батьків. Адже кожна дитина найбільше знань і моделей поведінки черпає зі своєї сім'ї. Якщо її вдома навчили вимикати праску і не вимикати багато електричних приладів в одну мережу, тому що це може спричинити пожежу, якщо дитину навчили не використовувати відкритий вогонь, не гратися сірниками, вона цього не буде робити і в школі. Проте я знаю, що у закладах освіти дуже багато уваги приділяється саме вивченню оцих правил безпеки. І якщо б виникла пожежа в школі, то кожен педагогічний колектив чітко знає свої дії. Я сама багато разів була на дні цивільного захисту в школах міста Тернополя, так само в районних, в обласних центрах, до автоматизму відведені дії як педагогічного колективу, так і дітей. Кожен класний керівник відповідає за евакуацію свого класу. Кожен поверх знає, куди хто має рухатися, і вони дійсно відпрацьовують ці дії. Тому можна сказати, що діти і вчителі обізнані правилам безпечної життєдіяльності і пожежної безпеки. Ну, і дуже важливим є питанням не допустити до тої пожежі, над чим ми всі разом і працюємо. Все-таки, що зараз відбувається? Вчора пожежа в центрі, сьогодні пожежа також на об'їзні міста Тернополя. Чи така кількість пожеж на один тиждень взагалі це рекорди в вашому управлінні? І чи все може зводитися до того, що неправильне поводження, так, відсутність пожежної безпеки, чи, власне, і спека також може впливати на таку ситуацію? Аня, дійсно, в цьому році ми б'ємо всі рекорди. Ми вже маємо 1653 пожежі з початку року. За аналогічний період того часу, за минулий рік, ми мали 800 з чимось пожеж. Тобто пожежі зростають в геометричній прогресії. В екосистемах кількість пожеж зросла на 300%. За останню добу ми мали 18 пожеж за добу. З них 15 пожеж в екосистемах. І тут можна назвати різні причини. І феноменальна спека, і феноменальна сухість. Ну і, звичайно, діяльність людей. Адже оці пожежі в екосистемах спричиняють випалювання сухої трави, сухостою і рослинних залишків. Люди таким чином здійснюють господарську діяльність. Що стосується сьогоднішньої пожежі, яка трапилася на об'їзній зі сторони Гаїв, вогонь охопив 2 гектари площі, на якій вже було зібране зерно. Тобто не думаю, що воно загорілося само, адже в нас традиційно є спалювання стерні. Ніхто не контролює, куди вогонь пошириться, і навіть той, хто підпалив, не зможе його зупинити. Вчасно. В даному випадку вогонь перекинувся на металевий вагончик з торфобрикетами. Звичайно, горіло, самі розумієте, дуже яскраво і сильно. 4 пожежні автомобілі ліквідовували цю пожежу і 15 чоловік особового складу. І 2 заправки, автозаправні станції знаходились поруч. Тобто під загрозою були такі важливі пожежонебезпечні об'єкти. Так що, звичайно, людська діяльність є причиною виникнення більше як 90% усіх пожеж. Власне, сьогодні так ми акцентували нашу програму на тому, щоб бути обережними в закладах освіти, але ми чуємо, що яка ситуація відбувається в нашій області, і хочеться сказати, що бережіть себе і, власне, дбайте про свій побут і заходи пожежної безпеки, коли ми завжди відносимося не зовсім ретельно і дещо формально, коли підписуємо документи про те, що ми все пройшли, ми все прослухали, і ми знаємо, як себе вести, але от краще знати і підписатися вже відповідально. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра. Оці ж порі. Кажу вам до побачення і на все добре.